Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Село на нашій Україні не наче писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. У Франції на кожну корову фермер отримує дотації 2 євро в день. В Німеччині, незважаючи на розвиток інших галузей, розвиток аграрної є пріоритетним. В Швейцарії на фермах коровам роблять масаж і педикюр. А у нас скоро, це правда, нічого тут смішного нема, а в нас скоро влада доведе до того, що у нас похорон останньої корови буде. Чому німцям, французам, швейцарцям, голландцям, ірландцям, англійцям, італійцям, іспанцям не соромно займатися селом? Чому вони в цьому бачать перспективу? А в нас сьогодні така ситуація в країні, коли село десь там збоку, коли село це не модно, коли селом це не займаються. Один мудрий чоловік багато років тому казав мені, що як Еміратам Аллах дав нафту, так Україні Бог дав землю. Але нафта сьогодні є, завтра її не буде. Та і світ відходить на альтернативні джерела енергетики. А земля вічна. Вже сьогодні в світі найбільша продовольча криза в історії людства. Понад мільярд людей не доїдає. Хто може врятувати світ без перебільшення від продовольчої кризи? Тільки Україна з її чорноземами. Але продавати треба, і це наша чітка, абсолютно жорстка позиція Радикальної партії, і всі патріоти мають її підтримувати. Продавати треба продукцію, а не сировину. Неприпустимо перетворювати Україну в сировинну колонію Європи, в бананову республіку. 175 народних депутатів підписалися під проєктом змін до Конституції, перший автор, наш лідер Олег Ляшко, яким ми передбачаємо зміни до статті 41, враховуючи найкращий європейський досвід, закріпити за українським фермером пріоритетне право бути господарем на нашій українській землі. Фермер, селянин, українець має бути тут господарем, а не зайде латифундіст. 4 липня цього року в селі Олександрівка Лубенського району на Полтавщині Олег Ляшко ініціював дотацію на корову 5 тисяч гривень в рік. Не буде корови, не буде села. Не буде села, не буде України. Ми повинні зараз всі зусилля держави спрямувати на захист села, на розвиток села і на те, щоб стимулювати молодих розумних людей займатися фермерською діяльністю. В сусідній Польщі 200 тисяч фермерів, а у нас латифундії. У нас фермер не має тих умов, які мусить мати від держави. 30 секунд, будь ласка. Ми пропонуємо план захисту фермерства. Перше. Впровадити регіональні планування посівів та виробництва в сільських громадах, щоб уникнути знецінення чи дефіциту товарів. Друге. Створювати об'єднання фермерів у невеликі кооперативи, які виготовлятимуть однотипну якісну продукцію. Сьогодні весь світ акцентований на цьому. Продати 5 тонн молока легше, ніж продати 10 літрів. Третє. Головне – надавати кредити від державних банків сезонним погашенням на купівлю українських тракторів. Дякуємо, шановні колеги.